телефонному дзвінку я встала, сіла за ноутбук. І, здається, мені встала я за ноутбука місяця через півтори. Тому що весь той час він такий змазаний в пам'яті. Я думаю, що але забути його просто неможливо. Паперова газета щезла, чи буде у нас взагалі зарплатня, було невідомо. Тобто, але не працювати ми не могли. Навіть не виникало такої, можливо, це у мене особисто може якась була доля легковажності. І о 2 годині ночі писали, о 4 ранку не писали, не буду обманювати, але о 2 годині ночі, о 12-й, десь якийсь голосний шум, і ми відразу відпрацьовували в телеграм-каналі у Вайбері, людей заспокоювали, пояснювали. Там було простіше звернутися до влади за офіційну інформацію. Навики у нас такі, щоб ми могли швидко знайти, повідомити, заспокоїти. От цим ми займалися перший місяць. А потім уже люди почали звертатися, коли вони зрозуміли, що все одно життя триває і потрібно далі якось жити і продавати, торгувати, надавати послуги. У людей почали закінчуватися гроші, ми знов почали виконувати свої функції, це як комерційна преса, ми почали друкувати оголошення, рекламу. Працювали ми так, оскільки потрібно було дуже багато довідок, 2 журналістів бігали по місту і дізнавалися, де що відбувається. Фотографували. На той час ще ми не зрозуміли, що можливо фотографувати не зовсім потрібно. Досвіду не було. Не фотографували крупні плани. Там, наприклад, банкомати, де є кошти, де людина може купити ліки, де які черги, чи варто туди йти, чи не йти. Тобто, щоб відразу людям дати живу картину. Я відразу це запускала в ефір. Я оновлювала таку спеціальну довідкову статтю. Люди запитували мене, і по їхнім запитам дівчата шукали, дивилися, то нашу журналістку один дідусь навіть запідозрив у шпигунстві, коли вона фотографувала курс валют. Він вихопив у неї телефон і схопив її під лікоть. Юля наша схопила дідуся, тому що телефона шкода, а вона їздила на велосипеді, не на машині. Велосипед, на велосипеді місто, так швидше. От вони так от в обнімку з телефоном і волочачи за собою її велосипед, так вони і потрапили в відділок поліції. Вона ще по дорозі примудрилася набрати мене. Я, звісно, подзвонила у прес-службу поліції, там ми розібралися. Дядечко вибачився, ну це такий був у нас випадок. Тоді стали фотографувати менше, тому що люди були дуже знервовані. В жодному разі не можна забувати, що я спиралася на колектив, у мене дуже сильний колектив. Залишилися люди, які і вогонь, і в воду. А якщо треба, то і під звуки сирен. Куди завгодно. Обіжать, зроблять і проявлять ініціативу. І дивіться, якщо ви запитували, що змінилося в роботі, то раніше у нас було більше розділення труда. Наприклад, людина була, котра займалася дизайном, окремо хтось чисто писав статті, да? А зараз от наш дизайнер ТРО. Чим я займалася перед тим, як ми з вами почали розмовляти, я перепаковувала сама як дизайнер для Інстаграму, наші статті для рекламного Інстаграму. Нікуди не дінешся. Тобто ми стали більш багатофункціональними. Розширився той перелік справ, які ти робиш просто. І відпочивати насправді дуже мало є часу. Якщо раніше ми, щоб стояти на місці, це ми бігли, то зараз, щоб взагалі не відстати від інших ЗМІ, це треба просто нестися вперед. Рішили відмовитися від паперової газети. Ми не будемо її відновлювати. Тому що її тиражі в свій час складали до 14 тисяч екземплярів. І не знаю, чи є сенс її відновити, коли люди вже повністю тримають в руках смартфони. Все-таки краще не розпилятися. І з часом ми побачили, що інтернет-видання відразу збільшилося настільки кількість переглядів, що, мабуть, і не було сенсу відроджувати паперову.
На наші 60 тисяч мешканців у нас було до 200 тисяч переглядів на місяць у березні. Хоча зазвичай в два рази менше. Ну, звісно, я планувала шляхи відступу, але намагалася їх від... Навіть ці думки мені було важко обдумувати, тому що в мене... Я проживаю з мамою. Моїй мамі 82 роки, вона практично нічого не бачить. Це було дуже травматично для неї відірвати її від свого будинку. Крім того, в мене троє котів і песик. То евакуація ще була б там. Дуже важко в тому плані, що в мене двоє дітей. Син у 80-ті львівській десантно-штурмових військах. Дочка втратила в Одесі роботу. Вимушена була жити на щось потрібне. Вимушена була заключити контракт, поїхати за робочою візою в Англію. І підтримує дуже сильно, коли от, ранком ти бачиш оці слова. Привіт, як ти? Хлопчик мій ще пише, а що там? Стало набагато більше читати паперових книжок. Мабуть, пане, це йде ще від молодості моєї. У мене лежала стопочка непрочитаних, котрі я все відкладала. Зараз я от недавно сміялася, розповідала чоловікові. Я як Леся Українка. Електрику відключили, все. Роботу я відклала і при свічках я читаю. У найближчі 6 місяців я планую працювати, як і працюю зараз. Сподіваюся, змін на гірше не буде. Сподіваюся, мені вдасться розширити свій колектив, піднайняти ще людей і далі працювати успішно. Бути журналістом під час війни – це бути і довідковим бюро, і психологом, іноді і лікарем. Іноді і спікером. Бути журналістом під час війни – це дуже багато працювати. Якщо ти справді хочеш бути журналістом, а не просто збирачем коштів. Я підписана на Телеграм Національної спілки журналістів. Слідкую за всіма от вебінарами, які проходять. Я зараз просто не годна відразу отак от сказати, які з вебінарів я прослухала, тому що буває, що от включиш паралельно вебінар на одному пристрої, а на другому верстаєш, тому що тобі треба швидко видати в ефір якусь, статтю. Так що Національна спілка журналістів дуже потрібна. Ти відчуваєш, що ти не один. От в цьому плані ми працюємо, співпрацюємо дуже сильно з АБО, це з Агенцією розвитку локальних медіа, і от Національна спілка журналістів.